Світлана Преображенська працює лаборанткою більше 3 десятиліть, а нещодавно, несподівано для себе, захопилась живописом. Це був поклик душі. І якщо в лабораторії жінка досліджує розчини і змішує реактиви, проводячи радіологічні аналізи, то вдома міксує яскраві кольори олійних фарб. Палітра художниці широкого колористичного діапазону. Творчості взагалі почала займатися випадково. Займалася в групі по арт-терапії, де були різні матеріали для праці в групі, і пісок, і малювання, і там глина. І якось зацепило мене малювання. Одне за одним художниця створила 40 полотен. Їх вона і презентувала на власній персональній виставці. Були шоковані навіть деякі люди. Всім подобається, всі, хто дивився картини. Художниця працює не лише олійними фарбами. Спектр різноманітний – акварель, гуаш та навіть кава. Однак перебувати у просторі мистецтва самій художниці замало. Світлана відкриває цей чарівний світ іншим, проводить майстер-класи і займається з учнями індивідуально. Тимофій регулярно приходить на заняття. Хлопчик має діагноз аутизм, тож не зі всіма оточуючими йому легко знайти спільну мову. А от із вчителькою малювання вони стали справжніми друзями. Я знаю, що Тіма самостійно ніколи не навчився б цьому. А Світлана дуже добре подає інформацію. Вона дуже позитивна, добра, любить нас. На досягнутому Світлана не зупинилася. Вона продовжує самовдосконалюватись і розвивати майстерність. Нині осягає портретну техніку і мріє про власну студію, де була б можливість навчати мистецтву живопису і дітей, і дорослих.